так я пиляю мов, от так. І Олексіях, давайте, приймемо мій законопроект. Ну, а що ти можеш сказати, а? Кажи давай. Не приймайте цей закон, він мене вбиває. А зараз... Пішліть зі мною, пішліть. Все, пропускайте. Куди? Пропустіть народного депутата. Народний депутат. Пропустіть народного депутата. Заберіть руки. Пропустіть народного депутата. Я не знаю, хто депутат. Пропустіть депутата, хлопці, що ви робите? Чуєте, заберіть. Не порушуйте заберіть закон. Заберіть руки. Не порушуйте закон. Не пускайте вчителів. Пропустіть депутата. Пропустіть народного депутата. Пропустіть. Пропустіть людей. Він, от подивіться на чоловіка. Він похожий на терориста. Москві, будь ласка, як ви цей чоловік? Теперіям скажуть за те, яку вклику за Януковича. Скажіть, він що, схожий на терориста? Ні, не схожий. Скажіть, на рецидивіста? Ми поважаємо людей. Та людина провикладала скільки? Років, мабуть, 50 чи... Чи 55? 80 гадку. 80 років. Мені доктали. Мені доктали. Право на вільну. Ми вас просимо, будь ласка. Акція, будь ласка. Пропустіть сюди людей. Ви зараз викликаєте поліцію, я буду фіксувати недопуск народного депутата на робоче місце. Депутата ми допускаємо. Вони будуть зі мною. Проходьте. Вони будуть ні, зі мною. Ви так можете пройти. Посідач, я йду з ним чоловіком, а він йде переді мною. Мені на голову. Ви не маєте права безперечно. Посідача, будь ласка, проходьте. Скажіть, ось викладачі йдуть, я йду за ним. Скажіть, мені що на голову? По голові пройтися. Ну хто ж, кому як не нам, дорогі друзі, турбуватися про майбутнє і депутатів, які проголосують і підпишуть антинаукові та антисоціальні статті бюджету на 2019 рік. 538 мільйонів прийнято з проєктом бюджету видатків для національної...